Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб каналу. Отже, вівторок, 12.00 на наших годинниках. Вже власне десь 12.05, а Це означає, що час поговорити про Київ сьогодні. Свою розмову я буду вести із депутаткою Київради, заступницею голови фракції Голос Зоєю Яриш. Вітаю вас, пані Зою. Вітаю вас. Вітаю слухачів і глядачів. Слава Україні, героям слава! Знаєте, хоч одразу анонсувала, що це розмови про Київ, і всі наші слухачі знають, що е, у програмі Київ голос ми говоримо про життя нашого міста, говоримо про ті рішення із тими людьми, які впливають на це життя, які визначають, куди і як нам рухатися. Але сьогоднішню нашу з вами розмову хочу почати не з Київ київських тем, адже а, у суботу ми будемо відзначати 33-тю річницю незалежності України, і а, якщо ви не проти, хотіла би трішечки поговорити про загальніші теми, а вже потім перейти на Київ. Так от 33 роки незалежності Україну часто а, називають найстійкішою нацією у світі. Можна це і почути, особливо зараз. І Я собі от подумала: а, а чи хороша ця ознака? Якби в нас була найстійкіша економіка в світі, супер, якби у нас були найсправедливіші суди, супер. Але найстійкіша нація чи прикрашає нас ця ознака? Ви знаєте, зважаючи на те, що в нас зараз іде широкомасштабна війна, а загалом війна триває вже 10 років, а можна сказати, століття, то mm -hmm. тут якраз стійкість нам дуже потрібна і вона якраз нас характеризує, і я думаю, якби ми її не проявляли. Ми б не отримували ту підтримку і ту допомогу від країн наших партнерів, власне, завдяки якій ми і тримаємо економіку зараз, і тримаємо соціальну сферу, і завдяки якій ми маємо зброю, якою воювати. Це дуже для нас важливо. Але водночас, знаєте, дуже не хотілося би. А в той час, поки дійсно ми е, воюємо, і головне, звичайно, найголовніші всі наші зусилля можуть бути мають бути направлені на перемогу в цій війні, щоб ми не втрачали цей час, тому що я дуже вірю, що перемога буде, і от коли вона настане, щоб ми не опинилися в ситуації, коли ми просто стоїмо, зираємося і а що робити далі? Тобто цей час ми маємо. Використати для якраз укріплення нашої економіки, для укріплення цієї суд судової системи, для певних реформ, які будуть можливі зараз, не шкодитимуть звичайно нашій головній митці перемозі, але е навпаки, будуть її наближати, і навпаки, будуть нам відкривати двері для того, щоб ми потім змогли нормально відбудовуватись без якихось соціальних потрясінь, економічних потрясінь, ну, от, наприклад, зараз. Почало обговорюватись законопроект уряду про підвищення податків. І ми бачимо дуже широке обговорення, дуже багато бізнесу проти. проти є ті, що проти загалом, є ті, що проти якимось окремим статтям податків. Да? Але ми говоримо про підвищення податків. Але не говоримо про спрощення адміністрування, про те, що нам треба реформувати і терміново, і давно вже митницю, про те, що е, бюро економічної безпеки не запрацювало так, як ми сподівалися, і його теж треба реформувати. Тобто, якби ці речі йшли паралельно, я думаю, було б менше заперечень і стосовно власне підвищення податків. Тому що зараз кажуть, а давайте ми підвищимо. Mm. А основний аргумент, що ці податки... Вони фактично збільшаться для тих, хто і так їх платив. А та економіка, яка була, що називають в тіні сірою, вона так нею і залишиться, тому що нема реформи на ну, це цей відсоток. Так, нема реформи митниці, нема реформи БЕП. Відповідно, ці люди ніяк а. не вийдуть з тіні. Ну і ось. Добре, як і ми вам... втрачаємо цей час на якому здається, переходимо трошки можливо до політичного а, аспекту. Але а, наша нинішня влада, як на мене, і за оцінками багатьох аналітиків не mm. дуже любить ухвалювати непопулярні рішення. А, підняття підвищення податків це непопулярне рішення. Невже настільки все, от, якось критично з наповненням бюджету, що йдуть на таке непопулярне рішення? Ну, я не я не знаю точно всіх цифр, да я, я якби не, не mm -hmm. в уряді, не в Верховній Раді, але вже фактично звучать заяви, називаються конкретні цифри, скільки Україні не вистачатиме. Лунають навіть заяви про те, що а, в четвертому кварталі а, не буде чим виплачувати зарплату вчителям mm -hmm. і а, медпрацівникам. Тому я думаю, що ситуація є критична, але підхід... Як на мене, зараз до вирішення цієї проблеми, він не зовсім правильним. І ми ось уже майже все літо говоримо про підвищення податків, і так і немає жодного законопроекту якраз про зміну зміна адміністрування. Ми вже говоримо кілька років про те, що у нас адміністрування ПДВ йде неправильно, що в нас. Вносяться по якимось ну майже надуманим підставам підприємства до ризикових, після чого блокуються всі податкові накладні, і підприємство фактично не може працювати. Це теж не вирішується. Ну, це Тож, багато як, якби це... Про тиск на бізнес, до так, речі, є цілого. Так, і, ціла так. і навіть чека. і президент скликав, що там у нас було РНБО і нарада. А, і оце так пошуміло, пошуміло, що mm. називається, і знову стихло, і знову ми. Говоримо бізнесу, просто тримай економіку. Ну, так воно... Так воно не... Ми самі підриваємо свою міцність, ось такими фактично не стратегічними, а такими рішеннями на потребу дня. Не думаючи угу. про, про стратегію, про те, що в нас буде через рік, через два. Повертаючись до а, нас як найстійкішої нації і. До моментів, коли ми маємо вирішувати так, якісь таких визначальних за 33 роки незалежності, таких визначальних моментів було вдосталь. Але щоразу. Мені здається, ми десь завертали не туди, так і це там і починаючи від відмови щодо ядермови від, від ядерної зброї, і до такої дуже лагідної, а фактично ніякої українізації на початку, там на 90-х роках, бо всім було ну типу, всі звикли російською ок. А якби мені здається, от тоді, коли ми стали самостійною державою, коли союз Совок уже був позаду, і якби тоді були ухвалені рішення, що ні, українська єдина державна українська все, ми всі чиновники українською, всі школи української, то зараз би уже це питання не стояло. Але на третій рік повномасштабної війни і на одинадцятий рік війни в Україні, як вам, немає у вас відчуття, що ми якось знову не туди? Бо багато уже розмов ми чуємо про. Е Мир будь-якою ціною про якісь переговори. От немає такого відчуття, що і суспільство, частина суспільства і частина політичної еліти знову якось робить не той вибір. Я б це ще поки що принаймні не назвала не тим, не називала б не тим вибором. А, загалом, як на мене, Україна і українці сприймаються абсолютно мирною нацією, абсолютно мирним народом. І можливо, це якраз і е, привело до того, що ми весь час е, намагалися замиритись з усіма, не робити різких кроків, е, mm -hmm. не робити якихось стратегічних е, різких рішень. Ми завжди е, жили в парадигмі, що в нас завжди буде мир. Ну ну хто 10 років mm -hmm. назад. Міг уявити, що в нас буде широкомасштабна війна з Росією, а 20 років тому, а 30, 30 років тому. Ну це просто в кого ні в кого взагалі не було такого в голові навіть припущення. Mm. Але зараз ми з цим стикнулися. І зараз з однієї сторони я розумію владу, що вони не хочуть робити якихось різких кроків, різких рухів для того, щоб не було якихось. Внутрішніх заворушень всередині країни, тому що це ну аж ніяк не, не вплине позитивно на фронт і на оборону. А з іншої сторони, ну ми, врешті-решт, навіть якщо не приймати якісь рішення зараз, то ми повинні їх показати стратегічно, що буде так, тоді буде так, до цього ми йдемо. Але ось якраз цього нам не вистачає цього чіткого розуміння в суспільстві, тому що. А навіть до якихось, ну, не будь-яких, а до важких умов, ми зараз в них знаходимося. Всі можуть підготуватись. Суспільство в нас доросле. Якби mm -hmm. в нас суспільство не було б дорослим, ми б не стояли так, як ми зараз стоїмо. І з суспільством треба говорити як з дорослими. І тому чітко треба формулювати ось ці стратегії. А Зараз, наприклад, той же власна церква Московського патріархату uh -huh. чи як її називати, фактично, церква, яка знаходиться під впливом Московського патріархату, uh -huh. суспільство прямо вимагає того, щоб таке рішення було прийнято. Законопроект Верховній Раді знаходиться вже, ну здається, якщо не помиляюсь, роки два. Але рішення так і не ухвалюється. Тобто ось простий приклад. Ще там з самого простого прикладу, і, повертаючись до питання економіки, Кабінет міністрів України, останній, і той, який зараз є діючим, коли він призначався, програма уряду не була презентована. Ну, я розумію, що вона, та, яка була б презентована тоді, вона була б зараз, мабуть, не дуже актуальною, зважаючи на воєнний стан, але її не було взагалі. І зараз, знову ж, ми чуємо. Що йдуть якісь обговорення, можливо, будуть кадрові зміни, якісь інсайди від журналістів чи від політиків, що можливо такі зміни будуть. Але коли такі будуть зміни, знову ж чи буде в нас чітка, зрозуміла, доведена до суспільства програма уряду, програма якихось реформ? Ось цього нам дуже не вистачає. Якби ми це чітко розуміли, і це було чітко артикульовано політиками, вони б несли за це власне ось цю політичну. Репутаційну відповідальність. Тому що, так, да, ми розуміємо, що у нас до кінця воєнного стану не буде виборів, але хоча б на цей період ми були б впевненими, що політика не буде хитатись, що власне дорога, якою ми йдемо, вона буде чітка і зрозуміла. І тоді всім простіше. Тоді простіше суспільство не буде з цих обговорень, не буде цих хитань, тому що. Насправді, давайте будемо чесними. Нам всім важко суспільство психологічно виснажене. А ще коли відбуваються ось ці хитання, це і власне і для цивільних не є добре, і для економіки, і звичайно, для наших захисників, які на фронті просто оглядаються, що в них відбувається за спиною, за що вони воюють, і бачать ось ці якісь незрозумілі коливання. Політична відповідальність за 33 роки незалежності. На жаль, ми так і не збудували цей інститут в системі влади. Так? Тому що е, ну, ця річ, яка я не знаю, це річ, я, це, це процес вкрай е, необхідний, як на мене. Днями я дискутувала з одним зі своїх колегою. Журналістом, редактором, навіть продюсером, де він обурювався, що чому заступника міністра енергетики звільнили з посади? Він ще ж не злочинець, суд ще не довів. Ну і, і така проста річ, як політична відповідальність, як репутаційна відповідальність в нього немає розуміння, що от воно, якщо тебе підозрюють у зловживаннях, то ти маєш нести політичну відповідальність. Чому? Чому ми ну, до цього часу не напрацювали оцього? А, власне, знаєте, не напрацювали. Законодавчі для цього все є. Так. Питання в тому, як до цього ставиться суспільство. І я думаю, що суспільство якраз, ну, якщо вже не підійшло прямо, то вже дуже близько, тому що ми бачимо, що будь-який такий скандал, він дуже жваво обговорюється не тільки в соцмережах, а й в якихось приватних розмовах. Mm -hmm. І всі розуміють, що. Навіть якийсь сумнів в чистоті, називу це так, да, він вже є приводом для того, щоб людина принаймні на цей період не займала ту посаду, на якій вона приймає критично важливі для країни рішення. Тобто, все-таки людина має бути чистою. Я сподіваюся, що. Власне, на тих виборах, які відбудуться після завершення воєнного стану, я сподіваюся, що ми не побачимо вже в Верховній Раді, в інших органах влади тих людей, які власне, ну, фактично є інспірованими, ворожими агентами, їм пред'являються підозри в державній зраді, а вони, вони в нас сиділи і приймали рішення, і вони там опинилися з волі людей. Які за них голосували, тому... Так такі зараз там є дуже багато таких сумнівних. Ну це справа СБУ, це справа, але ну є там люди, які до цього часу дуже меседжі такі спірні висловлюють. Але я все таки у вас точно правда вірите, що на майбутніх виборах що українці вже дозріли до того, щоб робити, щоб голосувати за програми, за стратегії, а не за телевізор, не знаю за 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 красиві слова, за обіцянки. Скажімо так, я сподіваюся, що так буде. Мені б дуже цього хотілося. Тому що, власне, коли ми е, ігноруємо вибори або коли ми голосуємо, як то кажуть, за пачку гречки, отоді ми втрачаємо все, втрачаємо своє житло, втрачаємо нормальну медицину, втрачаємо освіти. Дуже часто люди не бачать між цим прямого зв'язку, а він насправді є. Це а, якщо ми говоримо про перемогу нашу, а, ми мусимо про неї говоримо ми щодня. То а, особисто для вас що буде, а, що буде перемогою? Зараз знову ж таки навколо цього такі багато думок ходять, бо а, звучить, що відновлення до кордонів 91-го року це буде перемога України. Хтось каже, що а, це мають бути кордони 22-го року. А, щодо першого варіанту, то маємо розуміти, що е ці так звані ДНР ЛНР, там люди, які 10 років вважають нас ворогами, там ціле покоління виросло, дітей, які асоціюють себе винятково з Росією, які вважають е батьки чи їх воювали, вбивали наших хлопців. Що для вас перемога? Для мене перемога це, власне, кілька речей. Це перше це збереження української державності. А друге, це все-таки звичайно, відновлення наших кордонів, тих, які закладені в Конституції. Ми за Конституцією ми не можемо проводити обмін територіями, відмовлятися. Це не може бути такою владою не наділені ні президент, ні Верховна Рада, ні навіть референдум заборонено проводити з цих питань. А наступне це, мабуть, чітке розуміння захисту на міжнародній арені. Тобто, це членство в НАТО, це членство, мабуть, в Європейському Союзі на чітких і зрозумілих умовах. Вони ж теж можуть бути а різними. Да? А, тобто, це ось така повна суб'єктність України і відчуття її захисту того, що. Ну, скажімо так, не те, щоб це не повториться. Але якщо навіть буде якась думка про повторення в кого-небудь, ми чітко розуміли, що за нами стоїть, як ми будемо захищатись. Чомусь ми завжди жили в парадигмі, як я вже казала, що, що це неможливо. Як бачимо. Mm. Так а як ви все-таки бачите процес тоді реінтеграції у цих територій, які захоплені, окуповані з 2014 року? А... Ну, перше, я не вважаю, що всі люди, які там проживають, що вони є зрадниками, колаборантами, що вони не люблять Україну. Я чітко знаю певних людей, які, а, ну якщо навіть не покинули території, то вони відправили своїх дітей здобувати освіту в Україні. І це ці діти вони дійсно тут і, вчить, і вчаться, і працюють, і пов'язують своє майбутнє. І я впевнена, що. Якщо батьки їх зробили саме так, то вони точно проукраїнські. тому просто ось рівняти під одну, як то кажуть, гребінку, ну я б не стала. А наступне ну ми вже бачили досвід деокупації тієї ж Херсонської області, Київської, Харківської. Ну да, почекайте, вони були, там да. трішечки, були. Да, не були звичайно менше. Це те, що хотіла продовжити. Але люди, які прямо співпрацювали з окупаційною владою, вони понесли і несуть. І зараз досі таких людей виявляють кримінальну відповідальність. Тому я думаю, люди, які точно співпрацювали, вже бачачи це, ну, зроблять свій вибір, тим, що вони просто покинуть mm. ці території. А якщо не покинуть, то те, що я казала, кримінальне переслідування, а, воно буде. Ну і наступне з людьми треба працювати. Знаєте, дуже багатьох як, як працювала всі ці роки російська пропаганда, а ми давайте будемо відвертими. Україна закривала на це очі, я пам'ятаю. Як я поїхала в Крим у 2012 році, і я була просто шокована кількістю. А, оцьої... Це не були прямо прапори, але ця триколірна символіка, вона була майже усюди. І ми нічого з цим не робили. А Росія це робила роками. І я впевнена, що цих людей ми теж зможемо повернути, особливо молоде покоління. Я просто мені от пригадалося влітку 22-го року, чи, мабуть, вже ближче до осені 22-го року. Я робила програму і спілкувалася з мешканкою Харківської області, які, яку деокупували ну, населений пункт, і вона розповідала. Ні, вони вони виїхали, е, і вона розповідала про підрозділи росіян, які стояли поблизу їхнього населеного пункту. І вона каже: найжорстокіші були ДНРівці. Вони просто знущалися. Вони, вони виглядали всі дуже, ну, як зеки, як, як... але вони це, це був підрозділ ДНР. І вона каже, вони, вони нам як то е, мстилися за те, що ми гарно живемо. І вони хотіли показати, що от на цьому етапі. Ми головні, ми сильніші за вас. Ось тому, ну я думаю, що таких або подібних історій мільйон, як і таких історій, як розповіли ви, коли люди все таки про українсько налаштовані, але з певних причин не можуть виїхати. А ось такі люди це те, що я кажу, це кримінальні злочинці. Вони мають так. бути покарані або вони покинуть територію для уникнення кримінального покарання, або власне їх чекає. Позбавлення волі. Ну і не можу у вас не запитати про мешканців Курської області, де зараз наші війська частково проводять свою діяльність. Віцепрем'єрка, якщо не помиляюсь, запропонувала от прямо евакуаційні коридори, щоб цих людей забирати із зони бойових дій на території Росії забирати в Україну шквал критики полетіло на адресу пані Верещук. Що ви про це думаєте? Мені здається, пані Верещук щось сформулювала, але не доформулювала і не пояснила, що вона має на увазі, тому залишилось стільки питань і різних обговорень. Насправді знаєте, що кажуть, все придумано до нас. Угу. Україна в цій війні чітко дотримується норм міжнародного права про правила ведення війни. І ми не можемо цього не робити, ми навіть не можемо це обговорювати, тому що ми дуже сильно, як я вже казала, залежні від зброї, залежні від економічної підтримки наших міжнародних партнерів, до цього Україна жодним чином не порушувала таких норм і правил ведення війни. Знову ж таки, Женевськими конвенціями передбачено, що цивільне населення, яке Іноземної країни, з якою ми перебуваємо mm. в стані а, в, mm. війни, а, що таке цивільне населення підлягає захисту, і таке цивільне населення може бути інтерноване, тобто воно переселяється в зону безпечну а, від воєнних дій. Воно забезпечується країною, на території якої таке населення перебуває власне, гуманітарними потребами. Це надання медичної допомоги, забезпечення харчування, забезпечення якогось поштового листування. Але таке населення може обмежуватись в певних правах. Таке населення, наприклад, може бути обмежено в пересуванні, тобто та територія, на яку вони. Будуть поміщені, вона буде чітко обмежена і буде заборонено її покидати. І я думаю, що якраз ось такий варіант, який буде повністю відповідати нормам міжнародного права, Україна і може і запропонувати, і забезпечити. Чому їх треба обмежити в пересуванні? Звичайно, щоб ми не ловили кожного, не перевіряли кожного, чи не є він навідником, а чи не є він підпалювачем автомобілів. Вибачте, у нас серед. Громадян України, mm -hmm. які тут весь час були, таких ми бачимо, теж є і до речі. Молоді багато от останні арешти по таким справам служби безпеки, саме от молоді люди 18-20 років хлопці. Погоджується на це. А, до речі, ще до мешканців Курської області ми теж здивовані українською українській мові. Фактично, в ну там чи не кожне друге відео, де там наші хлопці спілкуються з місцевими мешканцями, всі говорять українською, і не просто там якимсь суржиком, а українською мовою особливо да ось це відео, де старенькі бабусі, вони дійсно така досить гарна українська mm -hmm. мова, яку навіть. У деяких регіонах України Україна. не завжди почуєш, будемо відвертими. Ну, але так вони зберігли. Але це, на мою думку, це більшость таке старше покоління, звісно, молоде покоління, яке було весь цей час під впливом, під пропагандою Росії Путіна. Воно не ідентифікує себе з Україною, з українцями, не зважаючи на наявність так. мови. Тому що, як на мене, головна ідентифікація е, особи. Це не те, або не тільки те, якою мовою ти розмовляєш, це якраз те, з якою нацією, з якою країною ти себе співвідносиш. Тому що є дуже багато моїх знайомих, які а, завжди говорили російською мовою, а зараз вони в Збройних силах України захищають. Україну, і не будучи за національністю, навіть українцями, але вони себе ідентифікують як українці. Але те, що дуже важливо, і над чим маємо працювати, щоб все-таки діти говорили українською, я абсолютно з цим згодна. Ви знаєте, я навіть вважаю, що я часто ти чуєш на вулиці, десь в магазині, а батьків, які говорять своїми дітьми, маленькими дітьми російською Просім. мовою, і ну дуже хочеться сказати таким батькам. Ну, може вам складно перейти, але подумайте про своїх дітей. Про їх тому майбутнє. Що, да, про майбутніх дітей, тому що діти в дитячому садочку в школі будуть навчатись українською мовою. Їм буде легше засвоювати предмет, якщо це буде їх ось рідна мова на рівні побуту. І взагалі це формування якоїсь свідомості, яка Покладається на батьків в першу чергу. Школа, суспільство це другу. В першу чергу це батьки. Тому ну, я просто хочу звернутися, будь ласка, думайте про майбутнє своїх дітей, повірте, їм буде. Набагато легше, якщо вони зараз вже почнуть говорити українською. Першу нашу частину ми з вами говорили на такі загальноукраїнські глобальніші теми. Але давайте все таки вже про Київ поговоримо. Ви є депутаткою Київради. Нас слухають в основному кияни. Тому давайте зосередимо свою увагу на житті міст, нашого міста міста. Зараз наскільки я зрозуміла, депутати Київради пленарних засідань не відбуваються такі собі умовні канікули. Да? Хоч депутати, я так розумію, там в округах працюють, Працюють округиці. У вас називається так? Так в округах, в комісіях напевно, але підозрюю, що вже найближчим часом буде, будуть збиратися і в сесійній залі. Над чим працює і, наприклад, фракція голос і бюджетна комісія, заступником членом якої ви є. А, ну, власне, дійсно зараз у нас останнє пленарне засідання було в липні, і вже на кінець серпня планується наступне. Робота не припинялася. Власне, працювали в нас і робочі групи, і е, тимчасові контрольні комісії двох з них я якраз uh -huh. в складі є і комісії. Е, тому, власне, всі рішення готувалися все. Це буде запущено, й відпочинаючи від коригування міських цільових програм. Я думаю, що восени буде і коригування бюджету міста Києва загалом. І, власне, вже було анонсовано секретар... секретарем Київської міської ради, що е будуть певні рішення, і вони вже розпочати їх розгляд на бюджетній комісії стосовно формування нагляд... наглядових рад комунальних uh -huh. підприємств. Тобто, я думаю, що буде після гарячого літа буде гарячі в стінах Київської міської ради. Ну, я так розумію, що а, одне із ключових питань, над якими будуть працювати, це все-таки підготовка до зими. Бо всі навкруги нам говорять, що ця зима буде найскладнішою за всю історію. Хоча я, знаєте, я знаю торік, так само прогнозували. Оце ж ми пережили таку складну, складний період, і потім. Е Теж казали, що от зима 2003-2004 буде найскладнішою. А я вела розмову із Петром Пантелеєвим саме про підготовку до зими, і ми якось так дуже оптимістично з ним зійшлися на тому, що все буде добре, і оба цілу зиму нам не вимикали світло. ну якось було добре. Тому от кожного разу, коли я обговорюю цю тему, я хочу додати оптимізму і сказати: ну правда ж ну ми ж віримо, що все буде що енергетики, що комунальники вони все підготуються і пройдемо якось дуже. Більш-менш комфортно, але для того, щоб це відбулося, в першу чергу мають бути ухвалені відповідні рішення. Тобто, це питання підготовки до зими. Це для міста, для міської влади, частиною якої, якої звісно, що є Київрада і депутати, це ж першочергове? А, ну, знаєте, там продовжуючи ось цю вашу е, тему, найперше ж хочу сказати: сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Ну, Тим більше зараз у Військовий час, коли Росія не припиняє своїх намагань пошкодити і зіпсувати нам життя і подекуди, на жаль, їм це вдається. Що стосується вже практичного. А ще, якщо не помиляюсь, в кінці травня чи на початку червня у нас були ухвалені зміни і збільшено розмір компенсації для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів. І об'єднань громадян внаслідок відповідних ухвалених рішень будинками по компенсації придбання ними власності таких певних енергооб'єктів, які забезпечують частково, скажімо так, самостійне функціонування будинку. Це генератори, це інвертори, власне, те, що вирішать самі мешканці. Компенсація передбачена в розмірі 75%. Але не більше трьохсот тисяч гривень в залежності від поверховості uh -huh. Власне, ми про це намагалися донести в усіх засобах масової інформації, тому що така програма працює ще з зими 22-го року. А зараз ми просто збільшили ось цей розмір компенсації. І я ну дуже раджу всім скористатися, тому що такі прилади вони зможуть забезпечити, наприклад, функціонування ліфту. Функціонування насосів там, де йде подача гарячої води, власне, вже по квартирно-поповерхово. Вони не забезпечать наявність електрики в кожній квартирі, але основну життєдіяльність і ось ці основні ризики можуть бути зняті, якщо самі мешканці власне включаться і приймуть таке рішення. Також вже давно працює програма енергобезпека «70 на 30». Там можуть бути більші суми компенсації, власне, від залежності від того проекту, який подадуть самі мешканці. Вона поширюється на ЖБК і на ОСББ. І ми вже маємо в Києві перший досвід, коли будинок, люди самі власне, завдяки цій програмі встановили на навіть сонячні панелі на даху свого будинку. Тому теж, будь ласка, цікавтесь, включайтесь, тому що все-таки знаєте у. Ну, ми ж не росіяни, які сподіваються тільки mm -hmm. на царя, і теж на те, що щось за них буде вирішено. Українці якраз показали, що вони можуть самоорганізовувати. Ось це, це, це власне те, що я розказала, це є інструментами, коли е кияни самі можуть організувати, звернутися за цими програмами, отримати відповідну допомогу від міста. А, ну, що... І в липні ще було ухвалене рішення. Теж якісь там кредити, мені здається, якісь кредитні були програми, такі теж пов'язані з цим енергоприладами. Також, що стосується, а що робить саме місто, не тільки сподівається mm -hmm. на киян, а й київська влада. А, також навесні було прийнято рішення про власне, була прийнята і стратегія енергетична міста. І було прийнято рішення про збільшення статутного капіталу «Київтеплоенерго» а з тим, щоб ми могли закупити когенераційне обладнання, когенераційні установки це те обладнання, яке буде виробляти і тепло, і електричну енергію. Воно буде, воно є меншим. Звичайно, це не те, це Його простіше встановити. Ми це все будемо mm -hmm. закуповувати, тому що не так просто це обладнання було теж знайти. Uh, і законтрактувати, тому це, теж буде те, що нам допоможе уникнути принаймні найкритичніших, я сподіваюся, сценаріїв. Uh, сама комунальна власне, сфера на сьогоднішній день вже проведено там, uh, вимірювання, тестування наших тепломереж, вже більше як на 80%, тому до 1 жовтня, я думаю, ми теж цей, цей процес буде завершено і ми будемо готові. Ну, тепло, це най... найголовніше, от коли влітку не було так критично багато не було погодин світла, то було. Критично там холодильники, продукти, тому що з'явилися такі речі, як в магазинах можна було зіпсований продукт, якийсь купити, і це і це не вина там умовного сільпоча, а тебе такі. То взимку це все-таки тепло. Бо без, можна і піднятись на будь-які поверхи, без води можна води собою принести. А от тепло це базова це головне. Ну, головна критична інфраструктура це mm -hmm. тепло, це вода. Тому що власне подача води і каналізація так. третє. Ось це головне, що в обов'язковому порядку має бути І ще, наприклад, ще взимку 22 23 року mm -hmm. з моїм колегою Григорієм Маленко ми там завдяки міжнародній допомозі, зокрема уряду Тайваню, ми закуповували. І передали на Київ теплоенерго досить такі так потужні генератори для того, щоб теж вони могли бути встановлені в окремих котельнях і працювати і забезпечувати це обладнання в наявності. Дуже сподіваюся, що все таки ситуація буде такою, що воно не знадобиться, але ми готуємось. А якщо знаєте ситуацію, по водоканалу, бо малий ефір, приходив до мене заступник директора водоканалу, і така критична у них так само склалася ситуація. Бо а, Кабмін не дозволив підняти м, тариф для споживачів тільки для юридичних осіб. А оскільки немає мені, оскільки немає а, МО. Боже, я забула слово мораторію, ось <підання> то місто таришів. да, то місто не може компенсувати. Ну і так вони от якось скорочують якісь програми і так балансують. А дивіться, якщо Київ теплоенерго є комунальним підприємством, то йому місто знову ж таки зважаючи на те, що тарифу ми підняти ніяк не можемо. А, то ми вже кілька разів, фактично, це щороку, ми приймали такі рішення про збільшення статутного капіталу, і то ми їх направляли власне на а, ось цю компенсацію різниці в тарифах, тому що власне нам mm -hmm. це мало робити з центрального бюджету. Дешло. Але це не відбувається не тільки в Києві, а й в усіх органах місцевого самоврядування. Зараз це цільові кошти на придбання ось цього когенераційного обладнання. То Київводоканал це не комунальне підприємство. Там це м, акціонерне товариство, в якому є частка міста, але яке не є комунальним, і ми їм не можемо ніяким чином виділяти кошти. Дане підприємство воно користується обладнанням, мережами, які були передані свого часу містом, власне, в користування. Такому товариству за певну плату. Ну, ось все, чим ми змогли допомогти, mm -hmm. ми фактично в можу помилятися, але здається, це було 23-му році. Ну, теж уже в під час воєнного стану приймали рішення про те, що вони не будуть сплачувати кошти місту за користування таким обладнанням, якраз для того, щоб власне якось трішки їх витрати збалансувати. Mm -hmm. То зараз у нас навесні було прийнято рішення, що ми, місто, створюємо комунальне підприємство Київводоканал. Ми, власне, зараз це відбувається, проводиться інвентаризація всього того комунального ага. майна, яке було передано їм в користування. І, власне, я думаю, що ну, я так сподіваюся, що до весни наступного року. А ми все-таки зможемо створити нормальне комунальне підприємство, яке буде вже управлятись містом, до яку до управління якого прямо будуть мати якесь відношення через власне представницьку демократію кияни, і з яким буде простіше ось коригувати всі ці питання. Виском. Тому що от у нас так, ті ж питання тих же мереж. Ми весь час бачимо, що в нас то там порвалось, то там порвалось. Да? Ми бачимо ось ці фонтани. Так, ці мережі вони належать місту, але вони передані mm. цьому підприємству, воно їх зобов'язано утримувати, а цього не відбувається. Якби це буде пряме підпорядкування міста, це можна буде робити якимись цільовими коштами, тому що, власне, мережі в нас. Дуже зношені, і, зрозуміло, ми, я думаю, не вирішимо це питання очевидно зараз, через воєнний стан, але далеко його відкласти не, просто правда. не вдасться. Це правда. Над цим вже треба думати зараз. Ще про комуналку хочу поговорити з вами, тому що от ви згадували, що ви є членом двох тимчасових контрольних комісій. Правильно контрольні це комісії? Да, да. і одна з них саме стосується от комунальної сфери. І я знаю, що нещодавно було засідання, де обговорювали про те, чи здатні будуть керуючі компанії взимку надавати в повному обсязі свої послуги. В чому там при тобто здатні чи не здатні? Ну, скажімо так, про нездатність я би не говорила, тому що ну, і дивлячись, які комунальні послуги, тому що те, що фактично ось, там, тепло, вода, каналізація, це, це інші постачальники, які керуючі компанії, фактично просто між ними і там, певні мережі вже внутрішньо будинкові обслуговують. Питання в чому? В тому, що власне у нас до початку широкомасштабної війни була почата реформа слова комунальної сфери, і власне вся політика держави і міста була направлена на те, щоб люди все-таки самостійно починали управляти своїм майном, своїми квартирами, своїми будинками, створюючи відповідні об'єднання, чому у нас ось ці цільові програми. Енергоефективності і так далі. Вони зазвичай приймалися, і їх учасниками mm -hmm. могли стати ОСББ або кооперативи якраз для того, щоб стимулювати людей а, власне, брати управління в свої руки і надати їм для цього інструменти і кошти. То в зв'язку з воєнним станом у нас цей процес фактично призупинився, і дуже багато будинків самостійно не приймають такі рішення і зали... залишаються на обслуговуванні керуючих компаній. Mm -hmm. А, зазвичай це стосується ось такого так званого старого житлового фонду, якого який, по перше дуже важко мешканцям взяти, тому що там є зношені мережі. Вони просто кажуть, ну, ми не розуміємо за які кошти, ми його доведемо до ладу. А, і по-друге, зараз знову ж таки і і таких будинків дуже багато на обслуговуванні, в кожної керуючої компанії. Вони є. Місто намагається допомогти знову ж таки шляхом поповнення статутного капіталу, тому що це принаймні комунальні підприємства, і це можливо зробити. Зараз ми маємо ситуацію, що у нас зросли тарифи на електроенергію. Це прямо пов'язано з можливістю надання послуг керуючими компаніями. Також ми маємо ситуацію про яку повідомляють всі це. Нехватка кадрів, тому що якісь люди поїхали, якісь люди мобілізовані, якісь просто знаходять собі більш високооплачувану да. роботу в цих умовах, і людей відверто не вистачає. Причому така ситуація mm -hmm. по всім комунальним підприємствам. І ось, власне, для того, щоб це комплексно дослідити, знову ж таки, я думаю, що рішення про виділення коштів. Керуючим компаніям для підтримки їх роботи буде прийняте, але для того, щоб це був зважений підхід, для того, щоб ми чітко зрозуміли, кому треба більше, кому треба менше, ми маємо вивчити ці питання, десь почути досвід, тому що ми чуємо десь більш успішно, комусь вдається економити, комусь вдається більше стягувати боргів з неплатників комунальних платежів. І обмін таким досвідом теж є важливим, тому власне. Ось це основні питання діяльності саме цієї комісії. тимчасової контрольної комісії. Ви згадували, от ми говорили про мережі і теплові мережі, і водопостачання, що вони в такому дуже занедбаному стані і ліфти у нас почали сипатися. Ну насправді теж вони вже переваж... ну, хай не переважна більшість, але значна частина ліфтів вони відпрацювали свій експлуатаційний термін, і зараз, бо ви коли говорили про програми компенсації, які існують в Києві, то я і про те, що наші люди ну вміють самоорганізовуватися, то так само існує програма міська з компенсації ремонту ліфтів. Там 95, п'ять на 5. на 5. Ось так там черга така, що на там на піврок та де навіть мабуть більше, якщо ти записуєшся і вже починаєш збирати документи, і навіть коли ти вже все зібрав, то все одно ти потрапляєш в чергу, тому що і чекаєш, поки поки до тебе до твого будинку дійде. Ось тому оце, це теж те, що надовго теж не можна відкласти. Хай не так критично, як е, теплові мережі, але все одно, е, бо це дуже часто і життя людей, є випадки, коли. Ну я вам так. скажу, що дуже багато звернень. Я як депутат якраз отримую з цих питань. Ну, але знаєте, це, це важке питання, тому що ти розумієш потреби людей, і ти розумієш, що от зараз mm -hmm. у воєнний цей період. Пріоритет це і кошти на Збройні Сили України, і ми намагаємося, щоб це було максимально можливо. І підтримання дорожнього господарства, і підтримання тепла. Тому ось скажімо так, сказати, що ми якусь потребу закриваємо на 100%, Ну точно нема жодної такої потреби. Тому якесь е, розумне балансування між цим всім, на жаль, доводиться знаходити. Ну так, але іноді знаєте, я от останні кілька днів трохи собі обурююся на проспекті Бандери. Йде заміна прям по по всьому проспекту, йде заміна відбійників. І я так їду щодня туди і думаю, ну вони би собі там ще постояли пару років точно. Ну, тепер вони новіші, красивіші, сучасніші. Але ну це якраз от, от ті витрати, які можна мі мінімізувати. Да, які можна. На жаль, я теж періодично не згодна з усіма рішеннями, але з іншої сторони це теж питання безпеки і питання. Певних дорожньо-будівельних норм і вимог. Тобто, коли ти робиш реконструкцію якоїсь частинки mm -hmm. дороги, то там є комплекс вимог, що ти маєш зробити. Ти не можеш відмовитись від якоїсь частини. Тобто, якщо ми робимо, скажімо так, якщо там катастрофічна ситуація з асфальтовим покриттям, то тобі паралельно доведеться ще, ще, ще й оце робити. Ну, добре, давайте приїхали. Дивіться, я от люблю свої розмови, свої інтерв'ю закінчувати чимось хорошим. Готувалась до вас, думаю, ну про що ж таке хорошого спитати? Не, не знаєте, чи можливо в мене такий період, що я не бачу хорошого? А потім скажіть мені, будь ласка, метро на Теремки хоч поїде до кінця року, як і... обіцяли до кінця літа. Яка у вас інформація? Uh, ну, принаймні, те, що нам обіцяє виконавчий орган і Київметрополітен, то вони обіцяють, що поїде. Mm -hmm. Якщо не до початку вересня, а він же ось-ось ось, ось, ось вже, вже швидко, то принаймні у вересні. Я теж дуже це сподіваюся, тому що я сама живу uh, в Голосіївському mm -hmm. районі. Я теж не можу. Ані з метрополітеном скористуватись, ані проїхати без заторів, які ми бачимо там щоранку і щовечора. Ага. Просто я знаю, що ваш колега Тарас Козак він є членом тієї так, комісії. Я думала, може у вас більш такої митрополіте. Я думала, може у вас більше є така інформація інсайдерська, можливо, він там ділиться якоюсь з вами після цих засідань, бо вони дуже активно вони їздять туди, на, на, на той об'єкт стежать, як там відбувається. Ну, але, звичайно, якби їх питання якби і слідкувати, і розібратися в причинах, і вимагати, щоб це було швидше. Але сама оперативна інформація це все-таки від виконавчого органу і від а, Київського метрополітену, з якого ТКК, в тому числі, і питає. Де берете. Ресурси, сили, натхнення, щоб. От, бо, от, бачите, я згадала, якийсь в мене такий період, щось здоров'я трішечки підкачувало. А де берете ресурс для того, щоб триматися? А, ви знаєте, я думаю, що нема зараз такої людини, яка була по, там, повністю сповнена На оптимізмом, або яка б сказала, що їй легко триматись. Ну, навіть коли кажуть, що Київ забув про війну або що. Ну, це є абсолютно неправда, тому що навіть якісь там посмішки, якісь колись розваги це те, що теж комусь допомагає триматись. Особисто для себе, знаєте, я просто на самому початку усвідомила, зрозуміла, сказала собі, що шлях буде довгим і це шлях марафон. буде непростим. І з усвідомленням цього я не маю якихось таких mm. щоденних розчарувань, втрачених надій. Відверто мені з цим легше. Тобто це, мабуть, мій особистий рецепт. В когось він може бути іншим. Але я просто знаю, що так, буде важко, так буде довго, але я вірю, що ми дійдемо. Обов'язково дійдемо. Дякую вам за те, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю нашим слухачам, глядачам, що була сьогодні гостою програми Київголос Зоя Яруш депутатка Київради, заступниця голови фракції голос. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. І до побачення.